Доброго дня! Сьогодні обговоримо огляд озимих культур у зимовий період. З вами компанія «Макош» і я агроном Микола. Зараз кінець грудня 2022 року і на даний час проходить помірно тепла зима із періодичними зниженнями температури, переважно вночі. Дані фактори негативно впливають на перезимівлю озимих культур. Оскільки у рослин порушується період спокою, відновлюється вегетація без надходження поживних речовин з ґрунту. Як ми бачимо, наявність молодих корінців свідчить про періодичні відновлення вегетації. При таких обставинах рослини інтенсивно використовують вуглеводи, накопичені з осені, що призводить до зниження морозостійкості, а різкі перепади температур лише посилюють даний негативний процес. А при значних зниженнях температури до мінус 20 і у випадку ще й відсутності снігового покриву, даний сценарій несе найбільшу загрозу. Може призвести до значного вимерзання рослин. Тому необхідно проводити огляд рослин у полі та перевіряти їх на життєздатність. Доцільно вимірювати вміст цукрів у рослинах за допомогою рефрактометра. Найбільш достовірним методом є відбір монолітів, який найкраще відображає майбутній розвиток посівів весною та підтверджує дійсну кількість життєздатних рослин при умові дотримання всіх правил відбору та відрощування зразків. Проведення відбору виконують у 20-х числах січня, лютого та у 10-х числах березня. Але дані терміни коригуються залежно від кліматичних умов місцевості. А також рекомендовано проводити відбір монолітів після значних мінусових температур. Даний метод є головним інструментом, який допоможе визначити терміни, форми та норми внесення азотних добрив весною, що особливо актуально з огляду їх цін на ринку. Крім негативних чинників, які виникають в результаті погодних умов на даний час, можна знайти і позитивні моменти, оскільки при відсутності снігового покриву можна якісно провести огляд рослин в полі та слідкувати за поширенням гризунів, де у випадку збільшення їх чисельності є можливість ефективного застосування родентицидів. Отож, слідкуйте за перезимівлею рослин у полі, за потреби проводьте необхідні догляди, щоб бути впевненим в результативності застосування азотних добрив весною. Дякую за увагу. До нових зустрічей!